американська поетка Сара Кейн. Топ той тип жанчини. Епіграф. Нам усім потрібне місце, і воно не мусить бути внутрі інших. Ричард Сіклін. Коли ти той тип жанчини, на яких мужчини заглядаються, можеш дозволити їм глядіти. Але не блитай в очі з руками, ці вокнами, ці люстрами. Нехай ведуть, як виглядає жанчина, може він ніколи до гэтага її не бачили. Коли ти той тип жанчини, якої мужчини хочеться докранатися, можеш дозволити їм докранатися. Часом я натягнуться не до тебе, часом до пляшки, дзвярей, бутерброда, гідроїця і іншої жанчини. Але їхні руки спочатку знайшли тебе. Не блытай себе з заступницей, ці музей, ці надії, ці ахвярой, ці закуской. Ти – жанчина. Скура ти костки, вени ти нерви, волоси і пот. Ти не з метафор, не з вибачення, не за договор. Коли ти той тип жанчини, яку мужчина хоче тримати, можеш дозволити тримати себе. Цілими днями вони практикуються в правоході. Навіть еволюція не допомогла, так ненатурально мишці напружуються, тримають стойко руки хребет. Тільки некоторі мужчини захочуть спознати, як це – скручуватися у питальник вокруг хребет. Признати, що не мають отказів, які мусили вже знайти. Некоторі мужчини захочуть тримати себе як отказ. Ти не отказ. Ти не проблема, не поема, не кульмінація, не загадка, не жарт. Жанчина, коли ти той тип, якою мужчину хочеш кохати, можеш дозволити кохати себе. Бути коханим – не те, що кохати. Закохатися – це спознати океан. Після довгих годів барахтання у лужинах. Зрозуміти, що маєш руки, вступити на канат, коли публіка розійшлася домов. Не марнуй час, роздумлюючи, чи ти той тип жанчини, якої мужчина зробить болюче. Коли він покине тебе з завиванням сирену у серці, подпевай. Тяжко розлюбити океан. Навіть коли вода зійшла, а ти на березі соленая хапаєш рота по ветрах, пробач собі прийняти рішення, що ще називаєш помилками, коли кладеш їх спати. І ведай. Ти той тип жанчини, яка шукає місце, що зможе назвати своїм. Нехай помники обрушуються. Ти завжди була на це місце. Ти жанчина, яка може його збудувати. Ти народилася, як будувати. Дякую.